Ми, журналісти порталу «Слово і діло», продовжуємо моніторити ситуацію з обіцянками мера Львова Андрія Садового. Зокрема, у 2013 році очільник Львова повідомив про те, що буде проведено реконструкцію ратуші. Це головна будівля Львова. Ну і, зокрема, у 2014 і навіть тому 2013 роботи вже виконувалися. Навесні вони припинилися, але все ж таки, після того, як було виділено знову фінансування, було виділено 1,5 мільйона гривень, роботи знову поновилися. І саме в той період, саме впродовж 2014 року було виконано ряд робіт. Це, зокрема, заміна конструкції на оглядовому майданчику. Ми можемо зараз бачити, що вона в хорошому стані зроблена. Ну і також заміна циферблату. І циферблат також зроблено добре. Ми можемо це переглянути, можемо сказати, що дійсно ці роботи були виконані. Але вже в 2014-му у Львівській міській раді розповіли порталу «Слово і діло», що буде також і виконана робота, тобто з реконструкції вежі Львова. І, зокрема, зараз ми можемо бачити, що роботи все ж таки проводяться. Це реконструкція другої частини Львівської ратуші. І розповіли, що вона буде виконана саме у 2015 році. Насправді, залишилося лише 2 місяці для того, щоб підряднику Львівській міській раді, чиновникам все ж таки встигнути довиконати цю роботу. Але робота зараз виконується, ми можемо це бачити. А ми продовжуємо контролювати, чи встигне підрядник саме за 2 місяці, лишається 2 місяці, для того, щоб виконати повністю саме реконструкцію ратуші. Продовжуємо моніторити ситуацію з обіцянками мера Львова Андрія Садового.